Вот это перчик сладкий растет. А вот растет, видите, маленький росточек. Это персик. А ото помідорчики. На городі Миколи Петровича справжня краса. Дзищать бджоли, цвіркотять пташки, яких чоловік годує. Око радують рівненькі грядки без жодної бур'янинки. Томати, огірки, картопелька – усе виструнчилося під сьогоденним сонечком. І, за словами господаря, тільки радіє такій кількості опадів. Тільки плюс. Росте все, чисток росте, лук росте, крепко, добре. Не пропадає росада. Поки не пропадає. А коли почне пропадати, треба обробляти, якесь средство обробляти. Найбільше на радість рясні дощі колорадським жукам. Господар у зливу на город не зайде. Вдаватися до хімікатів під дощем сенсу немає. Тож поки чекає. Да його поблизу півдня хватить, щоб пропав жук. Хватить. І все. Це не страшно. А ще Микола Петрович, якому, до речі, скоро 80 років, зізнається, доки мокре у город не йде. Щойно трохи підсохне, взуває калоші і немає жодних проблем. Клубничка, угощайтесь, є помилка, чиста, вкусна. Отак, як бачите, сонечка також дощів не боїться. Так само, як і городників, не бентежить дощова погода і досвідчених аграріїв. Це мало. Считают осадки по среднегодовой норме. А у нас выпало только там две месячные нормы. А зимой снега не было, соответственно, продуктивная влага в метровом слое не задержалась, не накопилась. У полях вологи замало. Від цього якість сходів гірша, ніж планувалося. Висота різна, та й самі колоски менші. Але якщо прохолодна та дощова погода протримається ще тиждень-два, буде тільки гірше. Плохо може повлияти те, що зараз йде похолодання, сирость, і дуже може негативно сказатися на болезнь. Ну, на ростеннях, на пшениці, на ячмені вона може заболіти. Соответственно, дополнительно треба вносити затрати, щоб спасати її. Загалом вирощування зернових, зокрема пшениці та ячменю, Юрій Кеба називає зоною ризикованого виробництва. Жоден рік не схожий на інший. Та вже сьогодні спеціаліст усвідомлює, що такого врожаю, як торік, точно не буде. Особливо, якщо прийде спекотне літо, коли наливатимуться зернини у колосках.